Війна в Україні ще триває, проте дедалі більше західних політиків говорять про повоєнну відбудову нашої країни. Її порівнюють з планом Маршала, який дозволив Європі досить швидко оговтатися після наслідків Другої світової. Чи не найбільше останнім часом про майбутню програму допомоги говорить канцлер Німеччини. Олаф Шольц разом з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єром Італії Маріо Драгі нещодавно відвідав Україну і на власні очі побачив, що накоїли атаки росіян. Про свої враження голова уряду розповів депутатам Бундестагу. Масштаби руйнувань величезні. Не тільки мені, вони дещо нагадують картинки зруйнованих німецьких міст після Другої світової війни. Так само, як тоді зруйнована війною Європа, Україна сьогодні потребує плану Маршала для відбудови країни. Протягом останніх 100 днів ЄС мобілізував на підтримку України мільярди євро. Але для повної відбудови нам знадобиться ще багато мільярдів євро та доларів. І це на роки вперед. План Маршала для України обговорили на зустрічі лідерів Великої Сімки. І Шольц запевняє, учасники саміту дуже серйозно поставилися до цієї ініціативи. План Маршала для України потрібно добре і детально підготувати. Ми домовилися це зробити. Що таке план Маршала, європейці знають з власної історії. Після завершення Другої світової державний секретар США Джордж Маршал запропонував програму відновлення Європи. І за 4 роки американці надали 16 європейським країнам 13 мільярдів доларів у вигляді пільгових позик та інвестицій. Найбільше отримали Велика Британія, Франція, Італія, Західна Німеччина та Нідерланди. СРСР та країни соціалістичного табору свідомо від допомоги відмовилися. Про необхідність подібного плану відновлення нині говорить і Київ. Зокрема, на спеціальній донорській конференції у Варшаві, яку скликали на початку травня. Відновлення України зараз має стати таким же історичним прикладом для нашого часу і майбутнього, яким свого часу стало відновлення європейських країн після Другої світової війни. І такі інвестиції вільного світу, якщо вони будуть швидкими, якщо вони будуть достатніми, означатимуть, що мільйони наших людей, які стали вимушеними переселенцями через цю війну, зможуть повернутися додому. Скільки коштів знадобиться, щоб відбудувати Україну, ще ніхто не прогнозує. Розрахунки економістів починаються з 250 мільярдів доларів. І всі визнають, реалізувати таку масштабну програму можна буде лише спільними зусиллями усіх міжнародних організацій, блоків та глобальних фінансових інституцій. Та поки економісти рахують, партнери України вже допомагають. Зокрема, кошти надасть Норвегія. Під час відвідин Києва анонсував очільник уряду країни. Ми обіцяємо виділити 1 мільярд євро на підтримку вашої країни та вашого народу впродовж 2022 року та 2023 років. Цими коштами ми підтримуємо ваші зусилля щодо надання гуманітарної допомоги тим, хто цього потребує, відновлення вашої країни та ваше право на захист. Зацікавлення у відбудові України виявляють і світові бізнесмени. Днями Київ відвідав британський мільярдер Річард Бренсон. Засновник Virgin Galactic побачив потенційні можливості зруйнованого аеропорту в Гостомелі. Він більш ніж просто підприємець. Він візіонер, людина, яка працює заради прогресу і кращих технологій для усього людства. Його приїзд в Україну, і саме зараз він побував в Гостомелі, де обговорював, зокрема, і можливості відбудови аеропорту, і побудови нашої мрії, найбільшого в світі літака. Це дуже потужний сигнал всім, всім у світі, що Україна точно вистоїть у цій війні. У понеділок у швейцарському Лугано стартує велика конференція щодо повоєнного відновлення України. На ній Київ має представити свій план державної трансформації та узгодити пропозиції партнерів. Над концепцією, яку за аналогію теж охрестили планом Маршала, українські та закордонні експерти працювали понад 2 місяці. Ольга Жидецька, Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».